Ну, що стосується УПЦ? Вдумаємося. Українська юридична особа, де всі священники українські громадяни, де прихожани українські громадяни, де всі ці в однаковій мірі відповідальні перед українським законом, доступні українським правоохоронним органам. Який сенс починати політичну бучу навколо цього питання? Щось там робити? Якщо є там хтось, хто працює проти країни, покарайте їх індивідуально. Руслан, ти ж Який сенс в політтехнолог. умовах війни це робити? Ти ж Придумали політтехнолог. вивіску «Московський патріархат». Це причому придумали ті самі люди, які придумали історію про нацистів в Україні, про соросят і іншу хірню. Це з одного того ж самого джерела лється. Це технології розколу, руйнування нашої держави, маніпулювання. Ну, ти політтехнолог, ти абсолютно чітко розумієш, як це працює. Але цим Чому користається влада. поширюється одні ті ж самі люди? Ті Слухай, самі люди, які всю ту іншу фігню ми придумали. за рік Просто які повномасштабне. перефарбовуються швиденько. 100%. Припрошую. Соня Кошкіна, як приклад, да, прихожанка Московського патріархату, як вона сама казала, від якого вона не відрічеться, а сьогодні бачимо те, що бачимо. Я про інше, Руслан. На це Сімонян і розраховує. От чим Росія сьогодні, яким чином вона захищає це УПЦ? Яким чином? Що вона змогла зробити чи зробила реально? В захист УПЦ. Нуль. Вона не захищає її. Вона використовує технологію, яка називається «поцілуй Юди». Коли якщо ти хочеш щось знищити в тилу противника, хвали його. Тому що дурні люди, не критично мислячі люди, будуть подумати, що це щось важливе для тебе. От Це і я про це говорю. тобі дружні. Росія сьогодні експлуатує цю тему для атаки на Україну. Якби не було б цієї історії навколо Лаври, не було б про що, не було б, було б на одну менше тему, чому можна дискредитувати Україну, не було б про що говорити ще про Україну погано, не було б що просувати закордонні аудиторії погано. Тому ті люди, які роблять це тут і там, вони працюють взаємне задоволення, в унісон. Кінець просто Да. скажу, що держава просто не має втручатися в ці процеси. Вона Ну, має це притягувати так до же в відповідальності Конституції своїх громадян. записано. Да, вона має притягувати до відповідальності своїх громадян, які порушують її закони. Неважливо, рясу вони носять, кітель, в джинсах ходять. І не втручатися в процеси, які пов'язані з релігією, з усім. Це дуже небезпечно. І ніякої користі державі не несе.